Закон про визнання Криму окупованою територією ухвалять не раніше четверга. Зараз він не готовий. Профільний комітет, де розглядають законопроект, до другого читання отримав більше 200 поправок до документа. Найбільшими спірними питаннями це є все-таки перше питання – це питання щодо голосування виборчих комісій, чи встановлення статусу для того, щоб не позбавити наших громадян Криму громадянства, тому що в деякій мірі норми даного законопроекту вказують те, що можна вільно залишитись без українського громадянства. І найбільш актуальне – це щодо позиції Міністерства оборони і наших військових в Криму. Виникає величезна кількість питань, які пов'язані із реєстрацією місця проживання особи. Тому що, ну, наприклад, пенсійні виплати прив'язані все одно до місця реєстрації особи. В якому пенсійному фонді, в якому відділенні буде особа отримувати пенсію? Або, скажімо, інше питання, знову-таки, де саме особа буде здавати ЗНО в разі, якщо це випускник 11 класу? Але таких питань виникає безліч. І над цими всіми питаннями треба попрацювати. Президентські вибори у Криму не провести. Центральна виборча комісія просить навіть не організовувати там перегони, виписавши відповідні обмеження. А українці, які переїдуть з Криму, зможуть проголосувати на материковій Україні за новою фактичною адресою проживання. Організувати усі складові виборчого процесу таким чином, щоб вибори відповідали копенгагенським стандартам вільних демократичних виборів, апріорі неможливо. Тому ЦВК просить реально дивитися правді у вічі. Треба прийняти відповідний розділ, ми виписати обмеження щодо проведення голосування і виборів, не тільки виборів президента України, а також виборів до місцевих рад, проміжних виборів. У законі також слід визначити, що і як робити з власністю, як бути підприємцем, яку діяльність заборонити у Криму і як працюватиме митний кордон з материковою Україною. Нардепи й досі сперечаються щодо того, кого вважати зрадником і кого відносити до тих, хто співпрацював з ворогом на шкоду Україні. Під коло борціоналістів не підпадають всі, крім а тих, хто виконує повноваження держави, або ті, хто думали, що будуть виконувати ці повноваження держави. Судді, прокурорські працівники, представники інших силових відомств і структур. Це ті, хто досить активно на території Автономної Республіки Крим агітували за так званий референдум, і немало з них доклали свої зусилля для того, щоб це було зроблено. Усі ці питання досі не погоджені. За основу, нагадаємо, законопроект про тимчасову окупацію ухвалили в минулий четвер. Відтак, статус кримчан, які зараз покидають півострів, залишається невизначеним. У Тернополі вилучили табельний пістолет, що належав одному із трьох працівників ДАІ, розстріляних уночі 2 березня на Броварському проспекті в Києві. Тернопільські правоохоронці під час спецоперації зупинили групу з 9 осіб. 6 з них мали при собі вогнепальну зброю та вибухівку. Пістолет ПМ, який був вилучений з 17-річного хлопця, був предметом злочину посягання на Броварському проспекті розстрілу працівників міліції, 3 працівників ГАІ. В подальшому при цій перевірці особа зізнала, що вона була учасником там. Серед затриманих – жителі Івано-Франківська, Чернівців, Сумської і Кіровоградської областей та Криму. Молодики віком 17-28 років розповіли, що їхали на вишкіл в Івано-Франківськ і зброя їм була потрібна начебто для самозахисту. Азовське море і Карпати. Таку альтернативу Криму пропонують у Держагентстві з туризму та курортів. Після введення в Крим російських військ попит на відпочинок на півострові впав практично до нуля. Попри те, що деякі готелі почали знижувати ціни. Як відомо, торік в Криму відпочило майже 6 мільйонів туристів. Більша половина з них – українці. У нас огромное количество туристических возможностей есть в Украине. Это и регион Азовского моря, это и Одесса, это и озера различные, это и отдых в Карпатах, это и отдых на реках, и не только на озерах. Туристический потенциал Украины настолько такой огромный, что даст возможность провести диверсификацию этого потока. Нам треба переорієнтовуватися на інші, на нові види туризму. Це і зелений туризм, це і сільський туризм. Ми можемо і повинні розвивати подієвий туризм. Звісно, розвиток туризму, він залежить від інфраструктури. Але, чесно, я вам кажу, що у держави наразі немає грошей на запровадження лише якихось великих інфраструктурних проєктів.
є лише на виплату і здійснення найнеобхідніших платежів. Торік у березні тури на травневі свята до Криму були продані на 90%. На сьогодні немає жодної заявки на Кримський півострів, кажуть у туристичній компанії. Проте учасники ринку готові запропонувати українцям альтернативу. Страна України – це не тільки Крим. І тут живе 45 мільйонів, і 45 мільйонів, 2,5 мільйонів, які Крим живе, це не говорить про те, що Крим, якщо немає, то Україна закрита. Абсолютно ні. Кам'янець-Подільський можу сказати, що Чернігів є хороший, є багато санаторій інші, можна Закарпаття, дуже літо Закарпаття, також Буковель, дуже запрос є, літній варіант. Наприклад, двотижневий відпочинок у Кам'янці-Подільському у трьохзірковому готелі на двох осіб обійдеться від 2500 гривень. Разом з тим, зважаючи на складну економічну і політичну ситуацію в країні, туроператори не очікують шаленого попиту ні на внутрішньоукраїнські тури, ні на закордонні. Влада Російської Федерації намагається привласнити експонати кримських музеїв і передати їх у музеї Росії. Про це повідомив віце-прем'єр-міністр із соціальних питань Олександр Сич. Він наголосив, право розпоряджатися кримськими культурними цінностями має виключно Міністерство культури України. Згідно запланованих заходів, з деяких музеїв Криму за кордоном експонувалися ті чи інші цінності. Замість того, щоб вони сьогодні були повернені назад в Україну, в українські музеї, є намагання російського керівництва їх напряму спрямувати вже до Ермітажу та до інших російських музеїв. Зазначимо, напередодні міністр культури Євген Нищук заявив, Російська Федерація хоче привласнити щонайменше 32 культурних об'єкти у Криму. 6 з них належать українській культурній спадщині ЮНЕСКО. У Мінкультури наголосили, не може бути анексії культурної спадщини загальноєвропейського значення. Міністерство закордонних справ викликало посла України в Білорусі для консультацій. Так, МЗС відреагувало на заяву білоруського президента Олександра Лукашенка щодо анексії Криму. Направила білоруській стороні відповідну ноту, в якій зазначається, що такі висловлювання президента Республіки Білорусь йдуть у розріз із загальновизнаними нормами міжнародного права, позицією більшості країн світу, які засудили дії Росії щодо анексії Криму. Як відомо, у неділю Олександр Лукашенко визнав Крим російською територією. Політичною спекуляцією вважають у Мін'юсті України заяви офіційної Москви про односторонню денонсацію Харківських угод. Міністр Павло Петренко переконує, не Україна, а Росія порушила домовленості 2010 року. Відтак, жодних компенсацій вимагати від України немає права. Тому заяви прем'єр-міністра Російської Федерації про те, що вони в односторонньому порядку розривають цю угоду і будуть намагатись компенсувати з України близько 11 мільярдів гривень, є політично некоректними в правовому порядку нікчемними. Чому? Тому що саме російська сторона порушила свої зобов'язання по угодам щодо перебування Чорноморського флоту на території України. Нагадаємо, Дмитро Медведєв 21 березня заявив, домовленості 2010 року щодо базування Чорноморського флоту у Криму в обмін на знижку на газ для України підлягають скасуванню. Відтак, у Кремлі порахували, що Україна заборгувала російській казні 11 мільярдів доларів. У Київ з робочим візитом прибуває делегація з Євросоюзу, зокрема комісар ЄС з питань розширення та європейської політики сусідства Штефан Фюле. На зустрічі з Арсенієм Яценюком високопосадовці планують обговорити невідкладну фінансову допомогу Україні та створення зони вільної торгівлі. Також на порядку денному – безвізовий режим із Євросоюзом. Рух до безвізового режиму між Україною та ЄС та підготовка до підписання розділів угоди між Україною та ЄС про з торговельно-економічних та секторальних питань. Нагадаємо, 21 березня у Брюсселі була підписана політична частина угоди про асоціацію з ЄС. Арсеній Яценюк прогнозує, економічну частину документа завізують після президентських виборів.